Марія Деленко. Про дівчинку Яринку, маленьку українку. Я казка чарівна, дитинства царівна. Знову в гості нині прошу дітворусю хорошу, щоб цікаво було всім, щось новеньке розповім. Казку про Яриночку, маленьку україночку. Жила собі в татка і неньки Яринка, дівчатко гарненьке. А було це так давно, що не можна і вгадати, у якому то селі відбувалося усе те. А село теє було гарне дуже. Хати чепурненькі, подвір'я чистенькі, попід вікнами квітники та вишневі її садки. І жили в тім краї всюди чесні й працьовиті люди. Навесні, коли з'являвся з-під снігу на світ перший зелений горбочок, маму випікали із тіста пташки-жайворонки. А діти збиралися у гурточки, брали в руки випечені пташки, піднімали їх високо над головою і йшли довкола села, сповіщаючи про прихід панни весни піснею. А вже весна, а вже красна. А найбільше виспівувала своїм дзвіночком-голосочком маленька Яринка. Матері до цих весняних днів старалися приготувати своїм дітям гарні обновки. Де ж їх було взяти? Коли ні шовків, ні інших багатих матерій не можна було придбати, це коштувало великі гроші. Хіба що пани могли собі такі розкоші дозволяти. Але у Яринчиної мами, та і в інших теж, були вмілі та працьовиті руки, а ще прекрасний довколишній світ, яким радувала око пана весна та літо, і осінь теж. І ось із цього дивосвіту Яринчина мама підібрала узори та барви для вбрання своєї любої донечки. Вишневий садок обдарував вишневою барвою і пошила мама Яринці вишневу спідничку. А панна весна прикрасила дрібненькими квіточками. А зільник допоміг підібрати узори для вишиття блузки та горсетки. Вишила мама на блузочці мальви та рожі рядочками у зеленому барвінковому віночку, а на горсетці розмістила пишні червоні маки. І яке ж то гарне вбрання вийшло! А як Яринці до лиця! Дівчатко дякувало і мамі, і вишневому садочку, і зільнику, і панні весні за гарні обновки. Якось розповіла Яринці бабуся, що десь на білому світі живе добрий дідусь-зільник, володар усього зілля на землі, і того, що в квітнику, і того, що на городі, і того, що в лісі, і того, що в полі. Самого дідуся-зільника ні бабуся, ні Яринка не бачили. Але знаходили різне зілля, яке часто ставало у пригоді всім, хто лишень захворів. Казала бабуся, що найкраще зілля для ліку зірване у день на Івана Купала або Івана Зільника, як його називають. Тоді дідусь-зільник дуже добрий та щедрий. Яринка з нетерпінням чекала того дня, щоб самій піти збирати цілюще зілля. І ось цей день настав. Дівчинка прокинулась до схід сонця. Встала, одягнула своє гарне вбрання, помолилася Богу, так бабуся веліли, аби Бог не сердився, що рушиш красу. Узяла великодній кошечок, бо тільки у такий кошик можна класти зірване зілля, яке ще після цього треба і в церкві освятити, і вийшла з хати. Наймолодший синочок Ярила, так у давнину сонечко звали, ранковий промінчик гладив Яринці золотаву голівеньку. Вітрик-пустунець
цілував Яриню в щічку. Прохолодна срібляста росиця вмивала їй ноженята, а жайворонок співав свою найкращу пісеньку. Яринці було так гарно, так любо. Дівчатко гладило травичці зеленого чубчика, тулило до щічок квітки, заглядало їм у вічка. І в кожної квітки було інше вічко – сердечко. Кожна по-своєму пахла. І справді, чудовий той світ, який створив для людей Господь Бог. Вклонилася дівчинка Ярилові, а потім Полю, квітам. Віднайшла потрібну, простягла руку, щоб зірвати, і тільки промовила, як навчала бабуся: «Зільниченьку, зільниченьку, візьми мою рученьку». Як тут перед нею появився дідусь. Він був у квітчастому зеленому халаті із золотою патерицею в руках. Очі добрі та ласкаві, а усмішку в сиву бороду ховав. «Хто ви такий?» – здивовано запитала Яринка. «А вгадай!» – мовив дідусь, і дівчинка відразу вгадала. «Та ви, дідусь, зільник!» «Так, Яринко, я зільник. Тебе, Яринко, я знаю. І твою маму теж. Як гарно ти виспівуєш мені веснянки! А мамі і в квітнику, і в полі, і в хаті поратися допомагаєш. Ти і твоя мама до всіх добрі та привітні, і я люблю вас. Через те у вашому садку і вишні дозрівають найраніше, а квіти в городчику квітнуть найгарніше. Я чекав тебе, Яринко, знав, що ти прийдеш сьогодні. Отож, і приготував тобі подарунок. Чи не хочеш заглянути в мій зільник?» «Ой, дідусю!» – мовила Яринка радо. «Хочу! Дуже хочу!» Тут зільник торкнувся Яринки своєю золотою патерицею, на вершечку якої стримів голубенький дзвіночок, і при кожному порусі мелодійно видзвонював. І дівчинка не щулася, як опинилася у розкішному садку, де між дерев на грядках квітли дивні квіти, які привітно кивали Яринці голівками. Яринка впізнала їх. Ось барвіночок хрещатенький, до всього придатненький. Ось мальва, панна пишна і пахуча, і розкішна. А ще ось черевички і незабуток синівічка. А онде бархатки, мамині квітки. А горошок кучерявий, зовсім хлопчик неслухняний, з-поміж зілячка сміється, та на стовпчик пнеться, в'ється. Гляньте, онде й василечки, і маргариточки-сестрички, а ще півники мої хороші, нагідки, і маки, і рожі. Усіх не перелічиш. Так, Яринко, усі квіти тут тобі знайомі. Бо це квіти твого краю, землі, на якій ти живеш. Це квіти України. Бо ж є ще інші краї на землі, і в кожному інші квіти, інші люди, інша мова. Саме із квіток твого краю я й приготую тобі подарунок, обнову, яка дуже личитиме до твого одягу, до твого личка, а ще оберігатиме від усього лихого. Я подарую тобі віночок із стрічками. У твоєму віночку буде 12 квіточок. Ти будеш сама вплітати, а я приноситиму лиш потрібні квіти. І запам'ятай, Яринко, не зривай даремно жодної квітки. А коли дуже захочеться зірвати для віночка чи для ліку, то перед тим щиро попрохай її ось такими словами: «Коло тебе приклякаю, бо тебе просити маю. Ти лиши собі корінчик, квітку дай мені у вінчик. Аж тоді вже можеш зривати».
А тепер, Яринко, ось тобі барвіночок. З нього виплети основу для віночка. Приміряй на голівку, чи буде якраз. Барвінок життя дарує. А тепер вплети між барвінку квіти безсмертника. Вони здоров'я бережуть, а цвіт калини додамо, щоб ти росла вродливою. Ось ще квітки любистку і васильки. Це щоб ти була вмілою та корисною людям. Ромашка сердечко заспокоїть. Чорнобривці, щоб голівка не боліла. Мак сон та думку оберігає. А цвіт яблуні буде нагадувати тобі про велику любов до тебе, твоєї матінки. Незабудка у віночку берегтиме твої оченята, щоб були вони гарні та здорові. А тепер прикрасимо віночок ружами, щоб ти, люба, була всім. Наостанку обів'ємо віночок хмелем, щоб голівка у тебе була світлою та розумною. От віночок уже готовий. Ану, лишень, приміряємо. І зільник поклав віночок Яринці на голівку. Спасибі вам, дідусю, ви справжній чарівник, весело прощебетала дівчинка. Це ще не все, Яринко. До віночка дуже личать стрічки. Ось земля-годувальниця дарує тобі світло-коричневу стрічку, а сонечко – жовту. Від мене стрічка зелена, голуба – від неба, а синя – дарунок води. Жовто-гаряча від пшеничного поля, яке хліб дарує людям. Ось ще три стрічки – фіолетова, малинова та рожева. Це, Яринко, щоб ти була розумницею, щирою та щоб завжди жила у достатку. Запам'ятай мої повчання, Яринко. Та й інших дівчаток теж навчи віночки плести і стрічки в'язати. Бо дівчинку завжди по віночку впізнають. Хто вміє віночок вити, той вміє життя любити. А тепер нам пора прощатися. Але перед тим ще наповнимо твій кошечок, ти ж бо за зіллям цілющим прийшла. Ось тобі пучечок грициків та петрових батогів, рани гоїтимуть. Рудка апетиту придаватиме. А це конче усім дітям потрібно, щоб росли міцними та здоровими. Дивосил серденько зміцнить, ромашка від застуди збереже. М'ята корисна до чаю, материнка та нагідки горло полікують. Ось ще зозулинець, веснівка, чебрець, калина, не чуй вітер, звіробій, полин – усі у пригоді стануть. «Спасибі, добрий дідусю!» – сказала Яринка, беручи доверху наповнений зіллям кошик. «Я вас ніколи не забуду! Спасибі за те, що ви є! Бо ж як то на світі без доброго зільника?» Кінець. Чекаю на ваші вподобайки, підписуйтесь на канал «Світ казок». І до зустрічі!